Вітаю! Час новин на відкритому в студії Альона Гребельник. І про основні події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. В обласній лікарні імені Мечникова відкривають додаткове відділення для ковідних пацієнтів. У ньому зможуть розмістити більш ніж 150 захворілих. Дистанційний рух коридорами, санітарні норми гігієни та наявність масок. У Дніпрі Держпродспоживслужба перевіряє, як школи дотримуються карантинних правил. У Дніпрі банда вимагала мільйони гривень у фермерів. Протягом місяця зловмисники постійно тероризували аграріїв, дзвонили і погрожували фізичною розправою. Понад 200 мешканців Дніпра сьогодні перевіряли свої знання з української мови. Просто небо біля пам'ятника Олександру Полю писали диктант. Найкращих знавців української граматики нагородять в День міста. На зустріч перемогам на новому стадіоні у місті перший день командного чемпіонату Дніпра. Легкоатлети області розіграли кілька комплектів нагород. А тепер про це та інше більш детально. За минулу добу на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 52 нові випадки COVID-19. Найбільше захворілих у Дніпрі – 33 людей. Також занедужили мешканці Павлограда, Новомосковська, Кам'янського, Нікополя, Покрова, Жовтих Вод та Дніпровського району. А в Україні зафіксований черговий антирекорд. Захворіли понад 2700 українців. Найбільше у столиці, а також Харківській, Одеській, Тернопільській, Львівській, Чернівецькій та Івано-Франківській області. Наразі червоний рівень встановлено у 29 адміністративно-територіальних одиницях, помаранчевий – у 89, жовтий – майже у 140. Встановлення відповідних рівнів епідеміологічної небезпеки є суто, береться до уваги, суто епідеміологічна ситуація в адміністративно-територіальній одиниці. А саме кількість нововиявлених випадків на 100 тисяч населення за 14 днів. Дуже легко рахуються. Берете кількість захворівших в вашому місті або районі за останні 14 днів, множите це на 100 тисяч населення і ділите на кількість, відповідно, людей, які мешкають в районі або в місті. І рівняєте це з показниками, які встановлені в державі. В залежності від того показника, який у вас вийшов, ви бачите, до якого рівня епідемічної небезпеки може потрапити той чи інше місто, той чи інший район. Дніпропетровщина може вийти із зеленої карантинної зони, і на регіон чекають більш жорсткі протиепідемічні обмеження. Про це заявив очільник обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. За останні два тижні кількість захворілих на COVID-19 зросла в рази. Відповідно, збільшується і кількість контактних осіб. Усе через літній відпочинок і недотримання карантинних норм. Найбільш загрозлива ситуація у Дніпрі та Кривому Розі. Дніпро вже найближчим часом може опинитися в жовтій зоні. У місті понад 37 активних хворих на 100 тисяч населення. Крім того, завантаженість ковідних ліжок у 21 та 16 лікарнях перевищує 50%. Мы имеем на сегодняшний день, буквально за последние две недели, в 10 раз увеличение заболеваемости, инфицированности и заболеваемости людей по поводу ковида, то это должно настораживать, потому что каждый заболевший, он еще дает еще плюс 4 контактных. В ближайшие две недели, если мы не сможем сбить вот этот вот наплыв наших пациентов, то я думаю, что к концу сентября мы можем спокойно перейти уже и в оранжевую зону, а там недалеко и красную зону. Дистанційний рух коридорами, санітарні норми гігієни та наявність масок. У таких умовах тепер мають працювати школи Дніпра. Чи дотримуються вимог МОЗ, перевіряють фахівці Держпродспоживслужби області. Сьогодні вони проінспектували навчально-виховний комплекс номер 125 та 118 школу. У рейд вийшли і журналісти відкритого. Точка відліку рейду НВК номер 125, де навчаються понад 200 дітей. До нового навчального року в умовах пандемії тут підготувалися. Для безпечного дистанціювання школярів накреслили розмітку у коридорах, забезпечили класи паперовими рушниками, а учнів розділили на декілька груп. Прибирання приміщень за графіком. Гарно є, моюще там все, в туалеті вбираю. Розправляю все з води. А в кінці дня? А в кінці дня я вбираю коридори, кабінети.
Ось зараз кабінет освободиться, піду вбирати після. У школі мають щоранку вимірювати температуру працівникам закладу та фіксувати в журналі. Однак тут є зауваження. Звісно, ви повинні фіксувати це, тому що ви повинні довести те, що дійсно ви допустили. Тут у вас трохи вже пішов збій. Тому, будь ласка, це значить, що ви або не проводили взагалі, або це прописано недостовірно. Тому відмічайте дату проведення. Ще одне порушення карантинних правил – не в усіх приміщеннях створені умови для особистої гігієни учнів. Держпродспоживслужба фіксує і це. Умови для дотримання особистої гігієни дітей і персоналу створені не у всіх санвузлах, навіть не створені в санвузлі, не створені в їдальні і також не створені в медичному кабінеті. Тобто це ті основні місця, які повинні бути забезпечені рідким милом, антисептиками, які повинні бути забезпечені паперовими рушниками. Всього цього ми не побачили, на жаль. Із зауваженнями директорка школи погоджується, проте епідемічні прогалини обіцяє виправити. Така перевірка показує і плюси, і мінуси ті, які є в нашій школі. Тому, можливо, десь щось я могла не побачити, і зараз під час перевірки я побачу, де ми не допрацювали. Наступний об'єкт для перевірки – Дніпровська школа номер 118. Тут навчаються майже 800 школярів. За словами директорки закладу, великій школі важче дотримуватися всіх карантинних правил. Проте вони стараються. Заклад забезпечено індивідуальними засобами, засобами для дезінфікування рук, підлоги. На кожному поверсі знаходяться ці засоби, діти мають змогу обробляти руки як на поверхах, так і до входу у заклад. У закладі зараз відкрито 4 входи. Чи все так насправді, йдемо перевіряти. Перша зупинка – шкільна їдальня. Тарілки на відстані не менше метра. Харчування за графіком. Працівники харчоблоку у рукавичках та масках. По разі чого? При кожному. Все время, як тільки ми накладаємо, завжди використовуємо. Коли ви здійснюєте видачу їжі чи коли ви здійснюєте приготування їжі? Коли ми, все время ми в них знаходимося. Не забули перевірити і медпункт школи. Тут журнал обліку температури працівників вести не забувають. Фамілія, число, должность. От, тут все чітко. Дата, бачу. На кожен день один пронумеровано. Скажімо так, номер за порядком є. Після ретельної перевірки Держпродспоживслужба виносить вердикт 118-й школі. Були такі легкі недоліки, які були усунені під час здійснення моніторингу, але в цілому всі ті протиепідемічні заходи, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря України номер 50, всі, ми сьогодні побачили, що всі вони наразі дотримуються. У Держпродспоживслужбі області наголошують, інспектування шкіл буде регулярно. У найближчих планах понад 170 шкіл Дніпра. Усунення порушень протиепідемічних правил – негайно. В іншому випадку на керівників шкіл чекає штраф. Навіть можуть школу закрити. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У лікарні імені Мечникова відкривають додаткове відділення для ковідних пацієнтів. Воно у старому хірургічному корпусі, де зможуть розмістити більш ніж 150 захворілих. Там є реанімація, яка оснащена апаратами ШВЛ і функціональними ліжками. Зараз палати розраховані лише на 25 місць. Медики кажуть, наразі у лікарні 23 пацієнти із високим та середнім рівнями тяжкості. Серед захворілих – дві вагітні. В старому хірургічному корпусі є і операційна, є і реанімація сепсиса, яка одразу розворачується на 15 коек, необхідна апаратура, рентген-діагностика. Все це дозволяє оказувати в повній мірі всім тяжким хворим, які приїдуть з усіх уголків Дніпропетровської області. Крім того, до лікарні імені Мечникова у вкрай важкому стані доставили вагітну. Відшарування плаценти викликало сильну внутрішню кровотечу. Жінка втратила більш ніж 3 літри крові. Її моментально доправили до реанімації та провели кесарів розтин. Шансів на порятунок матері і дитини було мінімум, кажуть медики. Проте зробили неможливе. Немовля народилася здоровим. Стан матусі покращився, та лікарі продовжують боротися за її життя.
Тяжко в навчанні, легко в бою. Розрахунки гаубиць Д-30 і самохідних артилерійських установок «Гіацинт-С» провели тренування в умовах, наближених до бойових. Про це повідомляє прес-служба командування Об'єднаних сил ЗСУ. У програмі тренувань – вихід на рубіж відкриття вогню, облаштування позицій, проведення артилерійської розвідки, наведення знарядь по цілях, а також перехід на різні режими ведення вогню. Тренування на півдні України на одному з полігонів. Один чоловік загинув, двоє отримали опіки. У Дніпрі лікарюють двох військових, які отримали чисельні опіки під час ліквідації лісової пожежі на Луганщині. Наш земляк Андрій Артеменко, якого вважали зниклим безвісти, загинув у вогняній пасі. Його тіло знайшли під завалами згорілого бліндажа. Двох інших вояків санавіацію доправили до опікового центру Дніпра. В одного постраждалого пошкоджено 10% тіла. Він стабільний. Натомість стан 25-річного Владислава тяжкий, хлопець у реанімації. В чоловіка обгоріло 50% шкіри. Уражені голова, шия, тулуб та верхні кінцівки. Лікарі вже провели кілька операцій. Вдалося відновити військовому повноцінне дихання. Нині у нього інтенсивна протишокова терапія. На одужання та реабілітацію Владиславу знадобиться щонайменше 1,5 місяці. Уже йому проведена операція, рання некректомія і ксенопластик, то есть все раны закрыты ксеногермотрансплантатом. На сегодняшний день он в сознании, конечно же, он очень тяжелый, но витальные функции у него нормализуются, гемодинамика стабилизируется. Угроза для жизни всегда есть. Не только раны представляют опасность для жизни, но и возможные осложнения. У Дніпрі банда вимагала мільйони гривень у фермерів. Протягом місяця зловмисники постійно дзвонили і погрожували фізичною розправою. Щоб довести серйозність своїх намірів, підпалили територію біля зерносховища і обстріляли його. За дозвіл займатися фермерською діяльністю вони вимагали 4 мільйони гривень. Про це повідомляє Нацполіція. До складу групи входили троє чоловіків – жителів Дніпра, Синельникового та Слонянського району. Члени злочинного групового затримані в ході поліцейської спецоперації під час передачі першої частини грошей – 700 тисяч гривень. За місцем мешкання та в автомобілях затриманих осіб було проведено обшуки, за результатами яких в затриманих осіб вилучено грошові кошти – 700 тисяч гривень, зброю, а також набої до неї. Останніх затримано в порядку статті 208 КПК України, триває досудове слідство. У Дніпрі під час пожежі постраждала трирічна дівчинка. На вулиці Ісимонаєва зайнявся одноповерховий приватний будинок. Всередині знаходилася дитина. Про це повідомляють у головному управлінні ДСНС області. На місце пожежі прибули рятувальники. Вони вивели з палаючого дому дівчинку. Її з опіками ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, стан дитини вкрай тяжкий. У дівчинки опіки 2 та 3 ступенів. Уражені 50% тіла. Постраждала на штучній вентиляції легень. Вогонь пошкодив дах будинку, знищив меблі та домашні речі. Прориви каналізації, постійні відключення води. Мешканці двох багатоповерхівок мікрорайону Романкового у Кам'янському страждають майже 10 років. Усе через стару мережу водопостачання та водовідведення. У міській раді наголошують, багаторічну проблему вирішують. Реконструкція системи вже стартувала. Завершити роботу планують за місяць-півтора. Проєкт підготували, реконструкцію розпочали. У Кам'янському стартували роботи з відновлення системи водопостачання та водовідведення двох багатоповерхівок у мікрорайоні Романкового. Ці дома були запітані по водопроводу і збрасували каналізаційні стоки на каналізаційно-насосну станцію, яка знаходилася на території профілакторії Дніпровська. Профілакторія Дніпровська зараз знаходиться в стадії банкрутства. Насоси не працюють вже багато років, постійно йдуть перебої з водою. Жителі будинків 17 та 18 по вулиці Гастелу кажуть, у міськводоканалі вже забули, як воно, коли в будинку постійно є вода, а аварії не порушують нормальний ритм життя. Для них же останні 10 років після закриття профілакторію – суцільне випробування. Жителі стали заложниками тої ситуації, яка склалась на
данный момент на санатории Днепровский. Конечно, помогали своими силами, если случались засоры, выезжали, устраняли. Если случались порывы даже на территории санатория Днепровский, мы понимали, что жители остались без воды, поэтому водоканал выезжал, устранял уже за властный кош своими силами, устранял аварийные ситуации в любое время суток, зимой. Щоб нарешті вирішити проблеми з водопостачанням та водовідведенням, міська влада розробила проєкт реконструкції та будівництва нових комунікацій. Він передбачає врізання мереж в інший напірний водовід, а також зведення невеликої насосної станції для відводу стоків в існуючі мережі міськводоканалу. Завершити всі роботи планують протягом місяця-півтора. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Без масштабних масових заходів, але день народження міста відсвяткують. Це пообіцяв і міський голова Кам'янського. 270-ту річницю від дня заснування міста відзначатимуть 18 і 19 вересня. Планують відкрити кілька нових та відремонтованих комунальних закладів. Серед них – осучаснений кінозал в музеї історії міста, інклюзивний ресурсний центр «Світ дитинства», відділення ранньої медико-соціальної реабілітації дітей, а також притулок для тварин. Заплановані і розважальні заходи просто неба, але з дотриманням карантинних обмежень. У міськраді кажуть, частину заощаджених коштів, що виділили на День міста, спрямують на потреби соціальної та медичної галузі Кам'янського. Учитывая все-таки коронавирус, учитывая, что, к сожалению, каждый день добавляется у нас в инфекционную больницу 2-3 человека, все-таки приняли решение, такие массовые мероприятия, такие как, например, там, приглашение артистов, наши артисты, которые с театра, не проводить. Значит, планируется просто открыть объекты, которые к дню города, так, знаете, как символично открываются, и, в принципе, наверное, этим обойти. Законно чи за домовленості? У Дніпропетровській філармонії оновлення керівного складу. Колишній директор Ігор Хініч звільнився. На його місце призначили виконуючого обов'язки, обрали й нового художнього керівника симфонічного оркестру. Такі зміни обурили представників спільноти «Друзі філармонії», яка допомагала закладу. Її представники переконані – конкурси на посади керівників формальні і переможці вже давно визначені. Юлія Демченко намагалася розібратися в ситуації. Обласна філармонія імені Когана нещодавно оновилася ззовні. Про колишній облущений фасад не нагадує нічого. Зміни є і всередині. А от нещодавно хвиля оновлень докотилася і до керівного складу. Директор Ігор Хініч за станом здоров'я звільнився. На його місце виконуючим обов'язки призначили Олександра Хасапова. Той вирішив, без художнього керівника симфонічного оркестру не обійтися. Провели конкурс. Претендент був лише один – Айдар Торибаєв. Він і переміг. Конкурс відбувався по всіх нормах законодавства, яким передбачено проведення такого роду заходів. Якщо конкурс на заміщення вакантної посади, і, зокрема, творчої посади, то одна кандидатура чи декілька – це не має ніякого значення. Такі призначення обурили представників спільноти «Друзі філармонії». До її складу входять підприємці, які протягом 2 років допомагають філармонії. Завдяки їхній підтримці у закладі оновили фоє, з'явився коштовний рояль вартістю 200 тисяч доларів. Кажуть, з обласними керманичами почали працювати над проєктом реконструкції. Нині шоковані змінами керівного складу і переконані, процедура їхнього обрання була далека від прозорої. Вийшло розпорядження голови облради про конкурс, про склад конкурсу комісії. І в цьому складі конкурсу цікаво було те, що три кандидати від громадських об'єднань, які збирають за конкурсом, будуть присутні, називається «Союз греків України». І більше нема. А при аналізі через всі відкриті дані про те, що Хасапов, який зараз є виконуючим обов'язки філармонії Дніпра, є першим віце-президентом цієї громадського об'єднання. Спільнота «Друзі філармонії» мають зауваження до представників конкурсного журі. А от посаду художнього керівника симфонічного оркестру, яку впровадив Олександр Хасапов, виконуючи обов'язки директора, вважають зайвою. Мовляв, раніше ці обов'язки виконувала диригентка оркестру Наталія Пономарчук. Під її керівництвом він став одним з найкращих в Україні. Слово «філармонія» стало модним вперше. І, звісно, не буде преувеличенням сказати, що люди, коли вибирали оркестр, вибирали програму, куди піти, вони на афіші завжди дивилися, хто дирижер, все-таки
чаще всего выбирали, когда это была Наталья Пономарчук. І хоч Наталія Пономарчук, як і раніше, працюватиме диригентом, заклад, як і раніше, планує масштабну концертну програму, а представники спільноти друзів філармонії продовжать допомагати музичній установі, у творчих колах переполох. Одні прагнуть змін і готові прийняти нових керівників, інших обурює непрозорість процесу їхнього обрання. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Діагноз – кохання. Такою виставою відкрився другий оксамитовий сезон у Дніпровському театрі драми та комедії. Його започаткували торік. Проєкт мав неабиякий успіх. На вересень 2020-го ж заплановані спектаклі «Фарш», «Маленька чарівниця», «Бомжовий блюз». Загалом 19 вистав. Серед розповсюджених жанрів – комедія. Її брали спеціально, аби наповнити глядачів позитивом. Триватиме оксамитовий сезон до кінця вересня. Серед родзинок – допрем'єрний показ. Ми вперше пропонуємо глядачеві допрем'єрний перегляд вистави. Це цікавий формат, це вистава, яка вже на випуску, це майже готова вистава, і в цьому слові «майже» я не знаю, що може бути скрито. Тобто це може бути зупинка, це може бути, а може не бути зупинки. Тобто це така змога зануритися у процес на фінальному йому етапі. Лихо не без добра. Карантин не надто сприяє закордонним подорожам, натомість дає поштовх для розвитку внутрішнього туризму. Закриття кордонів змусило мандрівників шукати цікаві куточки вдома на Дніпропетровщині. Історичних і культурних пам'яток в області вдосталь, кажуть у громадській організації «Дивна країна», яка водить екскурсії регіоном. Відновленню історико-культурної спадщини посприяв і флешмоб на майданах історії Дніпропетровщини. Мета проєкту – виявлення маловідомих історичних місць, які можуть стати туристичними магнітами області. Действительно, прошел такой флешмоб, и, например, я для себя, несмотря на то, что я давно, например, занимаюсь этим, например, я не знала, что у нас есть такой склеп графа Безбородько, в селе Безбородько, что, ну, вот у нас есть будинок Бергмана в Солонянский район, у нас есть Палеовулкан, тоже в Солонянский район, Полоновка, да. У нас очень много объектов, которые стоит посмотреть, и которые очень интересны для туристов. Понад 200 мешканців Дніпра сьогодні перевіряли свої знання з української мови. Біля пам'ятника Олександру Полю писали диктант. Читав його український письменник Віталій Капранов. Текст – уривок зі статті дніпровського історика Ігоря Кочергіна. Цей фрагмент брати Капранови використовують у своїй новій книзі, над якій зараз плідно працюють. Робота присвячена життю Олександра Поля. Як пройшов масовий диктант, знає Юлія Демченко. На свіжому повітрі біля пам'ятника Олександру Полю за партами учні та вчителі, представники комунальних підприємств і чиновники, прості перехожі і журналісти. Усі, бажаючи перевірити свої знання з мови, готуються до диктанту. Серед двох сотень городян і учень сотого ліцею Артем Ткач. Я знаю, що цей диктант буде присвячений Олександру Полю, а саме біографічній книзі про нього. А от Наталя Шейко викладає у школі українську мову та літературу. Сьогодні вона прийшла на диктант разом зі своїми учнями. Каже, дітей вчить цінувати історію власного краю. І уроки мови проходять більш цікаво, коли під час них використовують багато інформації з історії. Ми щороку беремо участь у всеукраїнському радіодиктанті. Плюс у нас в школі є свої традиції, ми теж пишемо радіодиктанти. Але в нашому місті, мені здається, це перша така подія, тому ми залюбки долучилися. Читав диктант сучасний український письменник та громадський діяч Віталій Капранов. Коли побачив, яка кількість дніпрян заради перевірки знань з української мови відклала справи, був шокований. Я в шоці, просто в шоці. Оце неможливо, це в принципі це неможливо вообще ні в яких парах. Щоб зібралися люди за своїм бажанням писати диктант, ви пам'ятаєте всі диктанти в школі, так? Це неможливо в принципі, а особливо, коли йдеться про героя місцевого. Писали городяни уривок зі статті дніпровського історика та краєзнавця Ігоря Кочергіна. Цей фрагмент брати Капранови використовують у новій книжці, над якою наразі працюють. Починаємо? Всі готові? Чи знаєте ви своє рідне місто? Чи звертали увагу на скромний постамент на проспекті Дмитра Яворницького? Віталій Капранов розповідає, їхній новий літературний доробок відкриє багато цікавого з життя легендарного краєзнавця, підприємця та громадського діяча Олександра Поля. Він
місцевий, тутешній, він не робив із Дніпра, знаєте, це другий Париж, це третя Венеція, це п'ятий Рим, нічого. Дніпро – це перший Дніпро. І от, власне кажучи, це усвідомлення самоцінності – це те, чим ви заразилися у поля. І мені би дуже хотілося, щоб ми всі заразилися цим у поля. Прочитати книжку та дізнатися більше про видатного земляка Олександра Поля дніпряни зможуть вже незабаром. А от під час диктанту мали змогу зрозуміти, чи підкорилися їм нюанси українського правопису. Перевірити усі роботи мають до Дня міста. Це робитимуть викладачі української мови та літератури Дніпра. На День міста ми нагородимо найкращих. Скажу одразу, їх буде багато. Тобто ми не будемо підкреслювати одного-двох людей, ми будемо підкреслювати, як на мову, більше переможців. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На зустріч перемогам на новому стадіоні. У Дніпрі завершили реконструкцію легкоатлетичної арени спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3. Першими нові бігові доріжки випробували юні легкоатлети області. У перший день командного чемпіонату Дніпра розіграли кілька комплектів нагород. Привітав переможців і наш В'ячеслав Куліш. Увага! Обласні юнацькі змагання традиційно розпочали із коронного і найвидовищного виду легкої атлетики – спринту. Найкоротша дистанція – 60 метрів – проноситься миттєво, а спортсменів від старту і фінішу розділяють кілька секунд. У фінальному забігу серед дівчат першою фінішувала 14-річна криворожанка Марія Кибець. Вона на кілька метрів випередила суперниць і показала час 7,9 секунди. Фінал отлично пройшов. Ну, звісно, є і мінуси. Плохо щось зробила, вийшла плохо з колодок, але потім не біжала. Є над чим працювати. Більш конкурентним видався фінал серед юнаків. Олександр Комісаренко зізнається, старт проспав, потім довелося надолужувати на останніх метрах дистанції. 14-річний бігун з Кривого Рогу займається легкою атлетикою лише рік і мріє досягти висот, як Усейн Болт. Я старт проспав і десь в середині, може, оторвався від цих і виграв. Наверно, за счет моєї скорості і упорства. Я не привик просто проігрувати. У секторі для стрибків у довжину змагалися дівчата. Довше за всіх стрибнула Олена Час із Васильківки. В останній шостій спробі вона встановила свій особистий рекорд – 5 метрів 54 сантиметри. Розбіжалась, зробила, встала з ноги, витолкнулась і пригнула. Відень удачний, і настроєння. Відремонтували стадіон, тепер і гідні результати. Задоволені тренери. За результатами змагань визначать склад юнацької збірної Дніпропетровської області. Ми подивилися. Уже пройшли перші види, 60 з бар'єрами, біг 60 метрів, прыжки в длину. Є високі результати. Тобто, дуже приємно, що ми не втратили це молоде покоління. У суботу – другий день змагань. Спортсмени бігтимуть 800 метрів, 300 метрів з бар'єрами, метатимуть диск. Наступні головні змагання для юних легкоатлетів у жовтні – це буде чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цю мить це всі новини. Бажаю вам гарного настрою та приємних вихідних. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!